Насамкінець про спортсменів у підгузках. У Нью-Йорку влаштували перегони немовлят. До участі допустили змагальників у віці від 6 місяців, які ще не вміють ходити. Кваліфікацію пройшов 31 учасник. Під заклики та заохочення матусь вони долали 4-метрову дистанцію. Переміг 14-місячний Лукас зі Стейтен-Айтленду. Після оголошення старту він був єдиним, хто взагалі рушив із місця.